Такого видовища Майдан Революції ще не бачив. Кілька десятків позашляховиків – від нив, газів до хамера та унікальних всюдоходів. У суботу вранці тут реєструвалися учасники трофі-рейду «Осінній ліс». Це змагання повноприводних внедорожників. Єдине умови автомобілів, знаходящихся тут, це повний привод. Зрителям, мабуть, більше відомо раллі-рейд. Це дисципліна, яка широко використовується в світі. Це велика скорість, великі відстояння, але дуже слабкі препятствия. У нас немножко по-другому. У нас расстояние меньше, скоростей практически нет, зато очень тяжелые препятствия. Это глубокие броды, болота, сильно пересеченная местность, овраги, горки и так далее. До таких складних умов учасники підготувалися і морально. Нам побольше грязі. І все. Условия нас не интересують. Щоб дороги не було, тільки наперед. І матеріально. В першу чергу резина. Лебедка, клиренс має бути увеличений у машині. Должна ще бути прокладка хороша між рулем і сиденьем. За словами пілотів, одна зі складових успіху – вдалий, досвідчений штурман. На цю роль беруть не лише чоловіків. Про це добре відомо Зої Дем'ян з Красноармійська. Її чоловік власноруч переробив ходову частину авто. Клиренс розточив двигун. Тепер вони сімейний екіпаж. Я штурман. В чому задача штурмана? Ну, як точки определити, правильно, на яку йти, як підійти до цієї точки, кратчайший путь. Трофі-рейд відбувається вже вчетверте, та організатори запевняють, що з таким розмахом вперше. Це стало можливим завдяки підтримці громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Це стимул для мальчишек, стимул для юношей, стимул, я знаю, сімейні екіпажі дуже багато участвують. Це особлива якась атмосфера, і взагалі це настоящий мужская работа. Після реєстрації автомобілі у супроводі співробітників Державтоінспекції рушили до місця змагань. Рейд проїхав болотами Сіверського Дінця, а також землями Слов'янського району.